Вітаємо, друзі! Окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку та мають нову ціль – місцевий коксохімічний завод. Окрім штурмових дій піхоти, росіяни застосовують техніку, обстрілюючи будівлю заводу танками, а також мінометами. На цих кадрах зафільмоване знищення одного з танків, який завдавав ударів по заводу. Крім того, окупанти часто підбираються аж до самого паркану території АКХЗ, але так само часто там і отримують квитки до Кобзона. Так, вчора в мережі з'явилося відео, як українська БМП «Бредлі» розчавила окупанта, який намагався вдертися на Коксохім. Повне відео можна подивитися за посиланням під цим роликом. Це приклад від 47-ї бригади ЗСУ, що стається з росіянами, які намагаються підібратися до паркану території АКХЗ. Вони стають 200-ми і пласкими. Прокоментували відео наші бійці. Відзначимо, українські військові тримають оборону попри надскладне становище та навіть на мінімальних дистанціях бойових зіткнень знищують загарбників. Штурми також продовжуються по всьому відтинку Авдіївської агломерації. В свою чергу прикордонники гвардії наступу бригади «Сталевий кордон» виявили окупантів, які активно облаштовували взводний опорний пункт на Куп'янському напрямку та відправили їх займати ряди на концерт Кобзона. На кадрах видно момент прильоту високоточного снаряду по недобудованій російській позиції. А на цьому відео зафільмована найпотужніша детонація російської бойової машини 72В6 комплексу 96К6 «Панцер С1». Він був знищений над точним ударом ракети на Херсонщині. Кадри, зняті українським безпілотником, опубліковані в соцмережах. Розвідка ЗСУ виявила бойову машину «Панцер С1» у районі окупованої Каховки. Установку було знищено прямим попаданням ракети. Внаслідок детонації боєкомплекту «Панцер» в секунди розлетівся на частини. Від нього залишилася тільки випалена пляма на землі, екіпаж не вижив. Варто зазначити, що вартість устаткування знищеного ЗСУ становить 15 мільйонів доларів. ЗРК «Панцер С1» успішно перехопив GMLRS ракету на південний захід Чаплинки, Херсонська область. Екіпаж, на щастя, згорів на роботі, сказано у повідомленні. Крім того, український «Хаймерс» уразив дві ворожі 122-мм реактивні системи залпового вогню «Град», які стояли неподалік від лінії фронту. Відповідне відео опубліковане в телеграм-каналі «Військовий кур'єр». Обидві цілі уражені, але не знищені. Ймовірно, установки були без БК. Але вони точно не поїдуть самі і навряд чи знов будуть працювати по наших хлопцях. Підписали відео зі знищенням РСЗВ аеророзвідники підрозділу «Шедоу», які коригували вогонь. Відзначилися також бійці Центру спеціальних операцій «Альфа», які минулого тижня завдали рекордних втрат окупантам дронами «Камікадзе». В результаті ворог втратив 13 танків, 21 бойову броньовану машину, 17 артсистем РСЗВ, 2 ППО, 2 станції РЕБ, 23 БПЛА, 67 машин, 6 систем відеоспостереження «Муром». Крім того, артилерія ЗСУ по наводці аеророзвідки ЦСО «Альфа» СБУ знищила ще 155 загарбників і 38 одиниць ворожої техніки. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook повідомила прес-служба СБУ, оприлюднивши відповідне відео. Звертає на себе увагу, що чи не вперше ми побачили використання альфівцями дронів проти окремих інтервентів. Вкупі з суттєвим ростом ворожих втрат за тиждень це дає підстави припустити, що у ЦСО зросла кількість дронів. А на цих кадрах показано, як бійці ЗТГ «Адам» влаштували гарячу зустріч дрона «Камікадзе» з російською вантажівкою. Геноцид артерії логістики продовжується. Українські дрони продовжують робити світ добрішим. Ці окупанти на Авдіївському напрямку вже навоювались. Подібна доля чекає на кожного загарбника на нашій землі, прокоментували відео наші захисники. І ще одна дуже показова новина. Вчора в мережі з'явилося більш ніж цікаве відео роботи «Спарки» у вигляді розвідувального БПЛА «Шарк» від «Укрспецсистемс» та американського «Свічблейд 600» проти ЗРК «Тор». У результаті атаки російський комплекс, який у РФ вважають найбільш ефективним проти малорозмірних цілей, зокрема дронів, був знищений. Самі події відбувались декілька місяців тому. Саме відео вже геолоковано з високою точністю осін та аналітиками, і події відбуваються у районі Харкова, у 13 кілометрах від звільненого Роботиного. Водночас, окрім самого факту знищення, найбільш цікаво, як та в яких умовах відбувається враження. І почати необхідно з того, що цей район абсолютно точно прикритий насиченою та потужною системою РЕБ, але це не дуже сильно заважає працювати БПЛА «Шарк» та передавати точну інформацію щодо цілі. При цьому сам російський ЗРК знаходився у робочому стані і вів спостереження за повітряним простором, але певний час не бачив український дрон. Лише змінивши позиції, екіпаж «Тора» пробує навестись на дрон, розгорнувши на нього РЛС. Але пуску не відбувається, як мінімум на відео не зафіксовано або «Тор» схибив. У будь-якому випадку вже через певний час сам «Тор», як зазначено, був знищений «Свічблейд 600».
Момент удару, на жаль, не зафіксований, але видно, як сам комплекс був знерухомлений, виведений з бойового стану, а екіпаж покинув машину. Скоріш за все, згодом цей ЗРК був остаточно добитий іншими засобами. Водночас Тор також не зміг відпрацювати по Switch Blade 600, а російські засоби РЕБ завадити йому. Таким чином, це відео є вкрай чудовим демонстратором реальних можливостей українського дрона Shark, проти якого не змогли спрацювати російські засоби РЕБ та ЗРК Тор, який хоч і бачив український БПЛА, але не зміг його знищити. А також, звісно, Switch Blade 600, який дозволив вивести з ладу саму ціль. На цьому в нас усе. До нових зустрічей!